Євген Лавренчук, головний режисер Одеського театру опери та балету, зазнав нападу невідомих. Інцидент стався ще на початку грудня. Але надати розголосу подій цієї ночі театральний діяч вирішив лише зараз. Нападники прицільно били чоловіка в голову та обличчя, після чого режисерові довелося зробити операцію. Лавренчук розцінює напад як замовний замах. За його словами, двоє невідомих простежили за ним від будівлі оперного до Грецької, де і побили його. Режисер повідомив про подію через виявлення нових обставин. Він пов'язує напад зі своєю професійною діяльністю і наміром висунути свою кандидатуру на конкурс на посаду художнього керівника театру. На мене напали, спроба життя, наказ, порушення кримінальної справи. Вдарили по обличчі і голові, був гострий предмет, тому що над оком була розрізана рана. Директор Одеської опери Надя Бабич запросила мене до свого кабінету і в приватній розмові запитала, чи планую я подати заяву на посаду художнього керівника Одеської опери, тому що термін дії її контракту добігає кінця. Моя відповідь була позитивною, адже я бачу перспективи творчого розвитку театру, маю відповідну освіту, кваліфікацію і досвід. Через кілька днів, 8 грудня 2020 року, на мене напали. Коли закінчилася моя репетиція, два найманих виконавці підійшли до вікон мого офісу. Вони чекали на мене 30 хвилин, потім попрямували за мною, сестрою і племінником, після чого напали. Я нікого не звинувачую, робіть висновки самі. У свою чергу Одеська опера спростувала причетність до нападу на режисера. У прес-службі розповіли, Лавренчук не раз підводив колектив театру перед спектаклями, а працівники часто скаржилися керівництву на образи з боку театрального діяча. Саме ці обставини і призвели до рішення відмовити у продовженні контракту режисерові на новий термін. Офіційний лист від директора театру він отримав 10 лютого. І вже 15 березня Одеська опера припинить співпрацювати з Лавренчуком. За 3 роки перебування на посаді головного режисера Лавренчук поставив лише одну виставу «Ла Трів'ята», та й ту не закінчив належним чином. Немає режисерської концепції, в результаті чого кожний показ відбувається із змінами, що призводить до нервування та травмування виконавців. Лавренчук виявився неспроможним організувати роботу режисерського цеху. Поточний репертуар залишився поза його увагою. З багатьма досвідченими виконавцями у нього виникли конфлікти. З причини його нестриманості у поведінці, вживання ненормативної лексики та образ. Зазначення обставин вони призвели до прийняття рішення про непродовження з ним контракту на новий термін. Дивно, що тільки тепер Лавренчук виклав свої здогадки щодо причини його побиття, коли отримав попередження про непродовження з ним контракту, адже відтоді минуло майже 3 місяці. За фактом нападу на режисера було відкрите кримінальне провадження, умисне заподіяння легких тілесних ушкоджень. У разі, якщо нападники все-таки знайдуть, їм загрожує штраф розміром 850 гривень або виправні роботи на строк до 1 року.